сегодня. Судьи у нас 6 судей. Прийняли рішення про те, чи відкривати провадження, чи не відкривати. Ми поставили питання в тому, що третій тиждень працює Конституційний суд, з п'ятого місяця наше подання розглядається в суді, заробітна плата у судді Конституційного суду понад 150 тисяч гривень в місяць. Крім того, справи, які були подані пізніше, вже розглядаються, по ним є ухвали про відкриття, а наша справа ще не розглядається. Зараз до нас вийшла Тетяна Петрівна, Супрун Тетяна Петрівна, головний спеціаліст, оскільки більш ніхто не має чомусь. Прес-секретар Конституційного суду захворіла чи відпустки. І зараз вона підійде до головуючого доповідача судді, який нашу справу формує, доповість, що ми, люди з вищими освітами, хочемо зустрітися спокійно, поспілкуватися з ним і почути його точку зору. Це звичайна європейська практика прозорості та відкритості громадянського суспільства до свого народу. Зараз вона залишила нам мобільний телефон, ми передзвонили їй. Вона зараз дійде, поспілкується з ним і передасть інформацію нам, чи згоден він, щоб ми підійшли до нього і спокійно послухали його точку зору. Оскільки ми маємо позитивні наміри і дуже поважно відносимося до Конституційного суду, як до гарантів Конституції України, в тому числі. Тому зараз ми чекаємо, робимо колективне фото і чекаємо на результат.